Вітаю усіх глядачів телеканалу «Центральний». Дякую, що цей прекрасний день ви проводите разом з нами. І пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на день наступний – 26 жовтня. Овни, день готовий порадувати вас успіхами. Ви будете чітко контролювати події та встигати в потрібні місця вчасно. Тільці, вдалий час, щоб зробити конкретні кроки до наміченої мети, які вам дадуться легко і невимушено. Близнюки, день багатий на порожні розмови. Краще поспілкуйтесь з осінньою природою і подбайте про себе. Раки, ймовірно, що від рішення проблем сьогохвилинних вам захочеться перейти до осягнення ідей філософських. Наприклад, куди тримати свій шлях. Леви, спробуйте сьогодні не поспішати, і тоді невгамовна фортуна буде вашою надійною супутницею в будь-якій справі. Діви, щоб успішно сьогодні завершити розпочату справу, захистіть себе від непотрібних і навіть просто нецікавих розмов. І нікого ні в чому не переконайте. Тарази, спокійний день, коли не потрібно нікуди поспішати. Розкладіть свої плани по поличках і сплануйте, як саме ви їх будете вирішувати. Скорпіони, день без серйозних перешкод. Просування до наміченої мети буде не швидким, але надійним і невпинним. Стрільців – непростий день. Тільки ваша наполегливість і послідовність дій виведуть вас на дорогу до наміченої мети. Козероги, якщо ви запланували діловий візит, не варто його відкладати. Лише остерігайтесь випадкових знайомств. У водоліїв намічається складний день. Ймовірна трата сил, часу і нервів на з'ясування відносин з оточенням. Риби, успіх і взаємність чекають вас зовсім поруч, але їх прохід бентежить ваша нерішучість і незібраність. 26 жовтня в Америці відзначається День змін на краще. Свято було засновано у 1992 році, коли одна з найбільших американських газет того часу написала статтю про те, що цей рік високосний, і ми маємо на один день більше, тож давайте у той день робити тільки добрі справи та допомагати тим, хто цього потребує. Тож пропоную перейняти таку гарну ідею та спробувати з 26 жовтня змінювати своє життя та життя тих, хто нас оточує, на краще. А ми з вами побачимось вже завтра на телеканалі «Центральний».